Надати друге життя автомобілю вирішив берегівчанин. На такому залізному красенню їздили в період Другої світової війни. Наразі авто моделі BMW 321 стоїть в гаражі пана Івана. Чоловік витратив на його реставрування близько 30 років, а суму, що пішла на запчастини, і озвучувати не береться. Ну, я його реставрирую вже 30 років. З 91-го року воно попало до мене, в принципі, в коробках. От. Я його розібрав до шурупчика. І тепер вже напроти 30 років складаю його. Вона була привезена з Ростова-на-Дону область, місто Новочеркаськ. Це значить, я так знаю, 17 кілометрів від Східного фронту Другої світової війни. До пана Івана авто потрапило випадково, адже раніше воно належало товаришеві. З того часу чоловік почав вкладати душу та кошти в металобрухт, що через три десятки років перетворився на розкішне авто. Придбав мій друг, але, на жаль, він захворів раком, вимушений був продати. Після я його так викупив і став збирати по крупицям. Купівля автомобіля стала символічною для пана Івана, тому і стала справою життя. Я купив цей будинок з 36-го року, то машина з 36-го року. Деякі речі з 36-го року, як мається на увазі, довгий період часу, за це все повинно бути до війни першого часу. Я рахую, і в тому числі і машина. Реставрація BMW 321 триває по цей день. Багато етапів вже позаду. Проте ще багато роботи попереду. Деталі шукати стає все важче, і кошти потрібні чималі. Так, в першу чергу треба позабрати лишні, зайві, тому що вона, що могли на нього ліпили. То із Запорожця, то із Жигуля, то із, Бог його знає, з яких машин, із ГАЗ-53, з Победи. Ну, за це я став його викидувати і шукати його оригінальні запчасті до нього. В тому числі, наприклад, задній мост був із Победи. Зато вже треба було другі диски до нього, тому що вже ті диски не підходили. Ну, і так поетапно все почалося із запчастей. Багато чого ще треба було дозамовити, проте майже повністю авто зберегло рідні деталі. Ну, дуже багато, скажімо так. Тому що деякі запчасті треба було мені заказати за країни. Наприклад, манжети для тормозів з Аргентини, деякі запчасті із Германії, деякі запчастини із Австрії привозив, деякі запчасті із Англії. Так що все не можна було порахувати. Цьогоріч на виставці автомобілів в Ужгороді BMW 321 стала найкращою. На рівні області достойно оцінили старання пана Івана. Ну, там було декілька, категорій, в тому числі самий старий автомобіль, самий з мощним двигуном автомобіль, самий великий автомобіль. Ну, а в мене саме найкращий ретро-автомобіль. Після закінчення реставрації чоловік за жодні гроші не хоче продавати авто, а планує залишити його синові. Свою позицію аргументує тим, що це справа всього його життя. Він вклав сюди не одну душу. У мене є син, якому 33 роки закінчилося, та що щось треба залишити і після себе по наслідству. Окрім автомобілів, чоловік цікавиться велосипедами. Зокрема, має у своїй колекції 4 ровери першої та другої половини ХХ століття. Оце любимий велосипед голландської королеви Аріане. Вона з 31-го року. От, на ньому зірочка велика викладена з тюльпанів. На ньому бошовський динамік, фордовська лампа. Зареєстрована у 60-му році у Бері за таким-то номером. Тож дерев'яні ручки. От, заднє колесо закривається теж з катафотом. Нажав і закрилося. Бергівчанин розповів, як модернізували ровер впродовж років. Повернути й двохколісному коневі первозданний вигляд є метою чоловіка. Виготовлений у 20-30-х роках мануфактура у Будапешті. Вайс Манфрід його виготовив. Уже на цьому велосипеді, що є амортизатори передні. Бачите, пружини. Є десь велосипед. Табличка, зареєстрована 34-м номером, і за рахунок великого колеса обертається малий, тоді дзвонить. Да?
Ще не був винайдений генератор, за це ставиться свічка. Надати друге життя старим велосипедам та авто пан Іван вважає благородною справою. Тому на зробленому зупинятися не збирається. Головним у цій справі вважає робити все з душею.